Пандемія коронавірусу, постійне згадування про яку у контексті відсутності змагань належного рівня, вже відверто набило оскомину, звісно, позбавила і проведення турнірів представників різноманітних видів єдиноборств. І першими, хто вирішив їх поновити, стала Федерація змішаних єдиноборств ММА, яка на базі одного зі своїх епіцентрів спортивного клубу «Панчер» організувала відкритий чемпіонат Дніпра. Його власники і керівники зазвичай гостинно очікують у себе гостей-суперників, які у свою чергу з радістю сюди поспішають, адже все тут відбувається і проходить на безкоштовній основі. Почався у нас новий соревновательний год. Ми почали соревнування з ММА проводити. Зараз відкрите первенство міста Дніпр проводимо. Ну, на відкрите первенство приїхали зі всієї області ребята, з'явилося около 200 чоловік. Следующее соревнование, которое мы будем проводить, это соревнование по фрифайту, потом по боксу, тайландскому боксу и по кікбоксингу. Это на ближайшее время планы на лето. Звісно, мали місце деякі побоювання з точки зору того, що майже за рік відсутності подібних змагань буде важко зібрати докупи бодай законодавців моди змішаних єдиноборств ММА регіонального рівня. Зрештою, дійсність приємно потішила і перевершила десь певною мірою невеселі очікування. Особливо подібне стосувалося кількісного складу учасників. На количество спортсменов это никак не повлияло, потому что ребята у нас голодные до побед. Вот прошлый город до пандемии мы проводили в середине февраля, у нас было 130 участников, сегодня 180 участников. То есть на нас это, ну, наоборот, повлияло, можно так сказать, пацаны изголодались к соревнованиям, все заряженные как бы. И, соответственно, поединки красочные сегодня, такие броски были. Високі, красиві, так же само і нокаути були технічні. В общем, можна сказати, все у нас нормально, хорошо даже. Втім, як показали вже перші сутички подібного турніру, попри відсутність належної змагальної практики, у кожному поєдинку бійці намагалися компенсувати її силою волі, бажанням не здаватися, триматися до останнього, виправляючи баланс браку техніки за рахунок гарної функціональної підготовки, адже щоб її суттєво покращити, часу у всіх було достатньо. Ребята тренувалися вдома онлайн, дуже багато, я знаю, це повлияло не стільки на фізичну, технічну підготовку, скільки повлияло, прежде всего, на психологическую подготовку, потому что когда у спортсмена очень долго большой перерыв в соревновательной практике, у него как бы получается фальшстарт, он заново заряжается, поэтому как бы вот в этом отношении, конечно, чуть-чуть где-то кто-то стушевался, где-то кто-то сгорел сразу, вышел, сгорел, то есть, хотя были уже и опытные ребята, но в массе своей, скажем так, очень хорошие зрелищные бои, очень хорошая подготовка, плюс мы набираем обороты, как вы сказали, после пандемии, и уже хотим сразу уже несколько стартов провести перед тем, как будет область по смешанным единоборствам ММА, потому что дальше у нас, конечно, всеукраинские соревнования, чемпионаты, кубки и подготовка дальше. Серед переможців і призерів відкритого чемпіонату Дніпра – представники різних міст області. Так бійці Кам'янського фінішували другими у загальнокомандному заліку, а вихованець тамтешнього спортивного клубу «Герц» Гліб Хвалов став володарем золотої нагороди в особистому заліку серед ровесників, кому 14-15 років, на що і розраховував його тренер і керівник. Ми завжди підтримуємо такі заходи, тобто статус відкритого міста, але приїжджають команди з усієї області. І тому для нас немає проблем, ну, тут виступити і заявитися. Взагалі це у нас розвідка боєм, поєдинком. У нас багато стартів саме з нашого виду спорту козацького двобою. І ми з задоволенням приймаємо участь у змішаних єдиноборствах ММА. Тому що це перспективний дуже вид спорту, дуже гарний такий напрямок, який має бути в олімпійської сім'ї. І, ну, вихованців завжди є конкуренція, розумієте? І кожен тренер розраховує на те, що його вихованець буде переможцем. Окрім кам'янців, до себе додому з вищими нагородами у своїх вагових категоріях повернулися криворізці Матвій Волошин зі спортивного клубу «Ягуар» і його земляк Іван Плєшко з «Барсу». В команді з партнерами вони стали срібними призерами заліку. А успіх святкували одні з господарів клубу «Патріот» Дніпра. Золоті медалі в особистому заліку вибороли Олександр Кучер зі «Сварогу» і Євген Уляниць з «Молоту» серед дорослих з обласного центру. Як видно, подібна конкуренція йде тільки на користь розвитку і розбудови змішаних єдиноборств в регіоні, чим стало і системно переймається обласна федерація з цього виду спорту.
Ну, в связи с пандемией немножко задержалась, но в этом году уже у нас определилось 3 города, которым мы окажем помощь в организации клуба в ММА. Первый город это будет Кривой Рог, потом второй город Никополь и третий поселок Покровское, куда мы предоставим октагоны и мешки, груши, подушки для занятий таким видом спорта, как ММА. Единственное у нас условие, что дети, которые будут посещать наши залы в других городах, они будут тренироваться бесплатно.